Гусейн Махарамов працює у поліклініці першого добровольчого хірургічного шпиталю терапевтом. Каже, в день обслуговує до 20 людей. Переважно це переселенці. Окрім того, що ставить діагноз, ще й видає ліки, які є у закладі. Наші пацієнти звичайно сердечники, тиск, бронхити. Я і дітям смотрю, там у них йде верхні дихальні путі і сухарі, діабет. І багато є і травматолог. Гусейн Махарамов каже, сам також є переселенцем із Рубіжного. Показує, як обстріляли авто, на якому він евакуйовувався 14 березня. Не квартира, був дом, що нічого немає. Ми в підвалі там жили, а потім наші машини бомбили. Ми просто чудом залишили його. У поліклініці першого добровольчого хірургічного шпиталю відтепер працюватиме психолог. У попередньому приміщенні для такого спеціаліста не було кабінету. Працюватиме з пацієнтами харків'янка Анна Галущак. Наразі я в Ізраїльському інституті травми проходжу таке підвищення кваліфікації, можна так сказати. І також, мені здається, це найближчий з усіх країн досвід до України. Саме в Ізраїлі, бо там це не просто такі теоретичні знання, а саме те, що вони кожен день стикаються з цим. І в них також є дуже цікаві методики, які, думаю, допоможуть. Марина Базиль – лікарка-хірург. Працюватиме як у шпиталі, так і в поліклініці. Розповідає, волонтерить у першому добровольчому хірургічному шпиталі від часу його відкриття. Усі хірургічні втручання, які проводить, є плановими. Ми знаходимося, добре, що далеко, да, від першої лінії вогню, тому у нас це хворі, які вже ми для них є третім, навіть четвертим етапом, тобто це не свіжі поранення, а вже якісь рани з ускладненнями, якісь там переломи, які мають неправильне зрощення. Тобто це вже йде, підготовка до реабілітації. За словами керівника першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслава Онищука, зараз вони потребують медсестер. У планах – запровадити в поліклініці безкоштовну юридичну допомогу для переселенців. Тут є допомога психологічна, допомога терапевта, також гінеколог, ультразвукова діагностика, лор. Кардіолог. На перші випадки їм простіше прийти в заклад, який прийме їх без жодних документів, безкоштовно прийме, при потребі надасть їм медикаменти, які їм потрібні. І ось десь така наша функція в тому, щоб їм допомогти на перший час, а далі скерувати їх правильно в поліклініку, щоб вони стали на облік до сімейного лікаря. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.